Она приветлива и лучезарна. Именно она создает характер, дух и настроение всей квартиры. Сегодня я, архитектор Наталья Фарносова, вместе с командой F-Style создадим на ваших глазах визитную карточку любого жилого помещения, его гостиную комнату. Итак, передо мной лежит исходный план помещения, которое нам предстоит превратить в современную гостиную комнату. И также к ней прилегающие комнаты – гардеробная и холл. Сейчас общая площадь застройки составляет 28 квадратных метров. При этом перегородки имеют слегка неподходящую конфигурацию для нас, поэтому мы подкорректируем их расположение для гармонизации пространства. Организовав пространство так, как требует наша задумка, мы можем смело переходить к расстановке мебели. В холле в специально подготовленную нишу мы поставим большой гардеробный шкаф. Исходной точкой в гостиной для нас станет диван, который мы поставим вдоль этой стены. Около него найдется место для декоративного столика. По центру комнаты, перед диваном, мы поставим журнальный столик. А на стене напротив найдет свое почетное место телевизор, который будет размещен в специально сконструированной нише. Наш следующий этап позволит объединить функциональную составляющую помещений с эстетической стороной дизайна. Итак, мы приступаем к созданию эскиза. Створення інтер'єру за допомогою олівця починається з позначення усіх меж нашого простору. Поступово, один штрих за іншим, з'являються впізнавані образи і силуети. Цікаво, що дизайн вітальні і холу буде підпорядковано чітким лініям і схожим композиціям, лаконічним та мистецьким водночас. Важлива особливість кімнат, яку вже зараз можна помітити на ескізі – наявність контрастних напівтонів і рельєфних текстур. Чтобы увидеть интерьер в пространстве, изобразим все наши задумки в 3D-графике. Прямо зараз ми маємо змогу розфарбувати наші приміщення і вдихнути життя в креативний задум архітектора. Стіни покриємо в сизо-сірий колір. І додатково прикрасимо їх декоративними картами, що їх виокремлюватиме текстурний орнамент. Його тематика буде повністю відзеркалюватися в організації стіни навпроти, власне, у ніші під телевізор. Важлива складова образу – дизайн підлоги, для якої ми обрали матеріал кольору натурального дерева. Її стильним супутником буде плінтус, що залишиться єдиною білою деталлю в інтер'єрі. М'які меблі за своїм кольором будуть повністю підтримувати палітру кімнати. Текстиль на вікнах гратиме промовисте соло і відповідатиме за домашній затишок. Оптичного ефекту ми досягнемо завдяки дзеркальним поверхням декоративного столика, поличок та міжкімнатних дверей. Дорогого блиску вітальні додасть ефектна люстра з кристалами. А атмосфери усамітнення – стильний торшер поруч із диваном. На фоні всіх прикрас та ідей, наче посеред тронного залу, на перше місце вийде господар приміщення – міфічний баран на стіні. Барельєфний елемент буде використаний також у холі. На цей раз покровителем простору стане сильний грифон. В ідентичному з вітальною стилі оформимо стіни. Але в холі декоративні карти прикрашатимуть не візерунки, а дзеркальні полотна. Дзеркала будуть присутні і в меблях та дверях, що зроблять хол достатньо просторим. Світла йому додадуть вишукані освітлювальні прилади і легка та невимушена світлодіодна підсвітка. Завдяки стилістичним зв'язкам в оздобленні обох приміщень, хол і вітальня об'єднуються в один концептуальний інтер'єр. І так, на 28 квадратних метрах ми поки віртуально створили пространство в сучасному стилі з вкрапленнями класичних елементів декора. І тепер прийшло час приступити до будівельних робіт на об'єкті.
Робота команди F-Style в стінах об'єкту розпочинається з цілком логічних кроків. Позбавляємось тих елементів, які заважатимуть нам реалізовувати інтер'єрний задум. Не варто лякатися голих цегляних стін і нерівних поверхень. Наші спеціалісти зуміють вправно перетворити всі ці недоліки на рівну поверхню. І врешті-решт непривітний зовнішній вигляд кімнат зміниться на розкішний і привабливий. Наш наступний крок – створюємо гіпсокартонні перегородки, які візуально розмежують простір, вирівнюють його форму і пропорції. Окрім того, подібні будівельні елементи ми використаємо в подальшому для формування декоративних композицій. І вже зараз приміщення виглядає інакше. Вирівняно стіни, встановлено нові вікна і підготовлено стелю для подальшого оздоблення. Наші спеціалісти попіклувалися і про форму нових будівельних елементів. Усі перегородки тепер мають вигляд правильних прямокутників і становлять кілька секцій, без чого неможливо буде створити необхідні рельєфні елементи на стінах та функціональні деталі простору, що будуть створені згодом. Оздоблення стін повністю готове, і прямо зараз профі команди F-Style працюють над формуванням однієї з ключових особливостей дизайну – барельєфу у вигляді міфічної істоти, яка красуватиметься на одній з перегородок. Як бачимо, основні елементи вже було нанесено на поверхню. І тепер ми за допомогою шурупів і міцної нитки формуємо спеціальний каркас, що додатково закріпить фігуру грифону на стіні. Після цього наступає найкропіткіший і найскладніший етап роботи – власне, створення птаха. Працюючи над цим, майстер-скульптор тримає коло себе ескіз істоти, що має вийти врешті-решт з-під пера митця. Матеріал, який використовується для створення барельєфу – усім відомий гіпс. За його допомогою легко змінювати форми і лінії та формувати реалістичні образи. Коли гіпс трохи застигне, ми приступаємо до його облагородження. Видаляємо зайвий матеріал і переходимо до створення особливої фактурності нашого грифону. Задля цього використовуємо художній хист майстра і особливі інструменти, які допоможуть скульпторові передати кожен вигиб і перехід. Наша міфічна істота вже майже готова. Так само, як і інша скульптура, що знаходиться у вітальні. Це голова міфічного барана, яка схожа на героя грецьких міфів. Усі лінії цілком реалістичні, наче скульптури ось-ось оживуть. Цікаво, що перші барельєфи з'явилися в фараонівських храмах і палацах. У стародавньому Римі і Асирії вважалося, що декоративний виступ на стінах є своєрідним талісманом і захистом, якого так потребують титуловані особи. Манера прикрашати домівки фігурними барельєфами була продовжена і в середньовіччі. В будинках багатіїв переважали зображення містичних, романтичних чи флористичних композицій, для яких переважно використовували однотонні кольори пастельної гами. Барельєфи не здають своїх позицій і до сьогодні, проте мають ширшу тематику і кольорову гаму. Наші скульптури абсолютно готові. Тож можна сміливо сказати, що роботу над головними елементами нашого інтер'єру повністю закінчено. Сегодня в рамках рубрики «Тренды Черсая» мы поговорим об очень известном производителе мебели и аксессуаров для ванных комнат фабрики «Евродизайн».
Отличительной чертой экспозиции этой фабрики является переплетение классики и современного дизайна. Используется массив ореха и другие материалы, устойчивые к повышенной влажности. А, например, мрамор, который используется в отделке, обрабатывается специальным раствором, который защищает его от щелочей и кислот. Кала тщательно полируется. Примечательно, что к каждому комплекту мебели проектируется свое индивидуальное зеркало. В этом году на стенде Евродизайн можно было увидеть комплекты мебели, которые прекрасно подошли бы как к современному стилю, так и к стилю арт-деко. На этот стиль, я так думаю, они и сделали ставку. Интересно смотрелся комплект мебели, который полностью был облицован матовым зеркалом. В отличие от конкурентов, фабрика Евродизайн показала большой ассортимент мебельных комплектов. А мы с вами двигаемся дальше. Давайте посмотрим, что для нас подготовила команда F-Stile. Команда F-Stile невтомно працює над удосконаленням приміщень. Зараз ми оздоблюємо підлогу особливим ПВХ-покриттям, що стає все більш популярним в сучасних інтер'єрах. Воно має природній багатий колір, який один в один збігається із кольором натурального дерева. І може похизуватися відмінними практичними характеристиками. Паралельно ми організовуємо систему електричних комунікацій. Наразі наші майстри створюють електророзетки в необхідних місцях. Зверніть увагу, що всі елементи майже непомітні на загальному фоні. Настільки майстерно зібрані для них місця і необхідні атрибути. Зараз ми приступаємо до організації декоративних карт, в які плануємо наклеїти фактурні шпалери світлого кольору. Цей етап абсолютно традиційний. Вирізаємо необхідного розміру елементи. Покриваємо клеєм стіни, ретельно змазуючи всю поверхню кілька разів. І вже після цього притискаємо шпалери. Розрівнюємо матеріал шпателем і отримуємо ось таку картинку. Майже добігли кінця оздоблювальні роботи в кімнатах. У цю мить ми розпочинаємо фарбування стін і карт у сизий колір, який буде лунати у кожному куточку приміщення. Усе це, врешті-решт, додасть інтер'єру довершеності і вишуканості. А тепер беремося за оздоблення стелі. Біла ПВХ-плівка ідеально впишеться в нашу гаму і стилістику. Механізм закріплення плівки традиційно незмінний. Нагріваємо полотно до температури в 60 градусів і фіксуємо на стелі по діагоналі. Процес кропіткий та потребує максимальної зосередженості від майстрів. Бо ж працювати з ПВХ-плівкою треба швидко і майстерно. І з рівномірною силою натягування, аби не утворювалися зморшки. Після цього переходимо до деталей і, зокрема, закріплюємо на полотні декоративну розетку. Какая же гостиная может быть без дивана? Сегодня этот атрибут мебели представлен разными формами, цветом и текстурами. А появился первый диван в арабских странах, в отделах канцелярии, где вдоль стен стояли мягкие низкие скамейки, обитые тканью.
Настоящие же мягкие диваны появились в середине 17 века и были набиты шерстью. Одним из самых старых видов дивана принято считать кушетку, которая представляла из себя длинное сиденье, обитое кожей с регулируемым изголовьем. Еще один родственник дивана, который успешно используется в современном интерьере – канапе. Оно имеет длинную спинку и на нем было принято сидеть, в то время как на кушетке светские львицы непринужденно полулежали. С течением времени этот предмет мебели переживал много модификаций форм и отделок. Классический, вычурный, минималистичный и футуристический диван сегодня является необходимым атрибутом современной гостиной. Не исключением является и наш интерьер. Фініш в роботах вже не за горами. Ми на стадії формування естетичного обрамлення в наших кімнатах. Прямо зараз ми закріплюємо декоративні карнизи і плінтуси, які приховають усі не зовсім естетичні залишки від будівельних робіт і допоможуть поставити крапку в нашому інтер'єрі. Тим часом збираємо меблі, що відповідатимуть за комфортне наповнення простору. Досить лише поєднати готові деталі в одне ціле, і крок за кроком вимальовується картинка того, яким буде функціональне наповнення кімнати. Прийшло время вибрати штори. У нас є дуже багато образців тканей. Это не подходит по цвету. Это нет, это слишком с голубизной. Это тоже по цвету не подходит. Это беж не подходит. Вот это хорошо. Такому варианту нужно тогда обязательно, чтобы тюль была однотонная. Потому что очень крупный орнамент, он на себя возьмет очень много внимания. У нас, кстати говоря, очень сложный сизый цвет. Это не просто серый, он с добавлением голубого оттенка. Что и усложняет, собственно говоря, задачу выбора ткани. Вот это хорошо. У нас получилось два варианта. С орнаментом красивая тюль, и к ней обязательно должна быть плотная ткань без орнамента, чтобы они гармонировали друг с другом. И вот такая ткань, которая даже с перламутром и подходит точь-в-точь к тону стен. Во второй паре ткани у нас наоборот плотная будет с орнаментом. Тон, цвет и орнамент, масштабное пространство смотрится очень красиво. И белая тюль, которая будет образовывать красивую дымку. А уж на каком варианте мы остановимся, вы увидите позже. Останній штрих – створення особливого затишку за допомогою штор і тюлі, які обрала наша ведуча Наталя Фарносова. Текстиль прекрасно доповнює авторські ідеї архітектора, і тепер вітальня виглядає по-справжньому затишно. Буквально только что команда «Эстиль» украсила окна шторами, диван декоративными подушками и расставила акценты в интерьере. И теперь нам ничего не остается делать, как только любоваться получившейся красотой. Ласкаво просимо до холу, виконаного у світлій палітрі. Охороняє приміщення міфічна істота Грифон, яка блищить у декоративному світлі та відображається в дзеркалах. Останні, в свою чергу, створюють оригінальний оптичний ефект, роблячи приміщення більш об'ємним. А ніжна світлодіодна підсвітка і люстра з кристалами наповнюють хол магічною аурою. Тисячі дрібних камінців виблискують коштовними вогнями. І в їхньому світлі сизо-сірий фон виглядає по-особливому вишуканим.
Фундамент інтер'єру складає фактурне ПВХ-покриття. Що є сучасною альтернативою дерев'яному паркетові? На фоні всього дизайну барельєфні елементи, виліплені натуралістично і детально, одразу припадають до душі. Непомітно для себе можемо потрапити в інший простір – у вітальню. Сизо-сіра палітра робить кімнату легкою і приємною. Концептуальним талісманом приміщення є скульптура міфічного барана, що наче виринає зі стіни. Поверхня стіни, у свою чергу, вкрита унікальною і за кольором, і за текстурою фарбою. А от лінія рогів, погляд, кожна риска в образі барельєфу реалістична і витончена. Наче справді ця істота ось-ось заговорить до нас своїм мудрим голосом. Ефектно у нашому житловому просторі вирізняється дзеркальний столик. Лаконічний, як і весь дизайн кімнати. Ідею об'ємності і безкінечного простору в кімнаті підтримують і полички, також виготовлені з дзеркала. Декоративний карниз прикрашають геометричні фігури, відголосок яких можна впізнати у кожному елементі інтер'єру. Доповнюють авторські ідеї Наталі Фарносової ідеально дібрані штори на вікнах кольору розплавленого срібла. Першу скрипку в цій композиції грає тюль з ніжними візерунками. Її інтер'єрну мелодію доповнює кругла люстра з димчастими кристалами Сваровські, що за стилем виконання гармонує із декоруванням на стелі. Ненав'язливим контрастом виступає світильник чорно-сріблястої гамми, а також неперевершені аксесуари. Відбиваючись у поверхні дзеркального столика, вони утворюють незрівнянну комбінацію розкоші і стилю. Спільні елементи дизайну і світла гама дозволили об'єднати два приміщення в єдину композицію. Як того і потребують правила грамотного дизайну, що є основними критеріями при створенні унікальних інтер'єрів від Наталі Фарносової. Сегодня в фокусе нашего с вами внимания были секреты создания и особенности организации интерьера гостиной и прилегающего к ней холла. О других интерьерных образах и характерах поговорим уже на следующей неделе в программе «F-стиль». Я, архитектор Наталья Фарносова, прощаюсь с вами. До встречи. Увидимся в то же время. Дивіться в наступній програмі. Чи сумісні поняття престижу і комфорту за межами мегаполісів і великих міст? Як облаштувати свою домівку так, аби почувати себе впевненим і енергійним? Для кого-то он предмет гордості і розкоші. Кому-то он помогає творити і приймати рішення. У кого-то он асоціюється з містом, де можна віддихнути і скритися від городської суети. Життя за містом. Усі за та проти. Із вуст експерта з дизайну та архітектури Наталі Фарносової в її авторському проєкті «F-стиль». Дивіться у неділю о 10:40 на Тонісі.